Вітаю, друзі, знімальна група Магнолія ТВ зараз знаходиться у Києві. Ми на Дніпровській набережні. Тут сталася аварія за участю двох автівок. Ось цей помаранчевий Джилі, а також чорна автівка Ауді. Ми вже поспілкувалися з кермувальником Ауді, який переповів, як саме сталося це зіткнення. Каже, що рухався по прямій по Дніпровській набережні на своє зелене світло. Ось на зустріч йому почав їхати автомобіль Джилі, який хотів завернути на вулицю Анни Ахматової вже на червоний сигнал світлофору. І, власне, сталося це зіткнення. Удар був доволі великої сили, це ви можете бачити з огляду на потрощений транспорт. Благо, обійшлось без травмованих. Ось друзі кермувальника Ауді розповіли нам, що водій та пасажир Джилі якось поводили себе неадекватно, і зараз ось допоки оформляють цю ДТП, то люди пішли чомусь в супермаркет, і за ним, власне, пішли друзі водія Ауді, аби дізнатися, чи не вживають вони часом алкоголь, і, так би мовити, не сказати, що вже вжили алкоголь після аварії, ну, типу, через стрес. Тому що друзі водія Ауді підозрюють, що водій з пасажиром в стані алкогольного сп'яніння. Але це вже, власне, буде з'ясовувати поліція. Також нам розповіли, що дивились камери з відеоспостереження, де дійсно водій Ауді їхав на своє зелене світло, а ось Джилі намагався проскочити на другорядну вулицю. Це вулицю Анни Ахматової. Від зіткнення, як ви бачите, Ауді вилетів на зелену зону та врізався в стовп з ліхтарем. Там водій Джилі прийшов. Ось вже мені підказує, що підійшов водій Джилі. Ми обов'язково зараз з ним поспілкуємося, почуємо його версію автопригоди. Більш детальніше ви зможете дізнатися о 19:00 на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація в публікаціях нашої інстаграм-сторінки, а також нашого телеграм-каналу. Будьте обережними, на все добре.